Чо-чо! Ого! Воу! Зрозуміло, що таке відбитий? Get it, beat, beat, get it, beat, get it, jump, jump, jump. Get it, beat, beat, get it, beat, get it. Ну він просто бок пілона. Get it. Особливо, коли завмирають так на пілоні, це так круто! Слухайте, ну це новий стиль якийсь, це просто крамп на пілоні. Підозрюєш, що це дуже важко робити. Підозрюєш? Get it, як вам таке? Я прозріваю трошки. Ага, і кепочку з ніг висмикнув.